Нідерланди стали вже сьомою країною, з якою Україна підписала безпекову угоду на 10 років. Переговори нині тривають також із Японією, США, Румунією та Польщею. У кожному із уже підписаних документів йдеться, зокрема, про конкретну суму військової підтримки України на цей рік. Канада обіцяє надати трохи більш як 3 мільярди доларів, Велика Британія – 2,5 мільярди фунтів, Франція – до 3 мільярдів євро, а Німеччина – понад 7 мільярдів, Данія – майже 2 мільярди, Італія ще визначатиметься після консультацій. Нідерланди – 2 мільярди євро. В документах йдеться і про підтримку вступу України до ЄС і НАТО. Щоправда, в угоді з Німеччиною такої згадки немає. Євгенія Кравчук, заступник голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради, зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Євгенія, я вас вітаю. Вітаю. Володимир Зеленський анонсував підписання нових безпекових угод у березні. Скажіть, будь ласка, наскільки активно просувається ця робота і які країни на черзі? Можете з нами поділитися? Ну, ви, власне, назвали, з ким ведуться перемовини, також назвали, в тому числі, Норвегію, тобто це не лише країни, які входять до Європейського Союзу. Звичайно, що в першу чергу підписуються угоди із країнами із Великої Сімки. І, безумовно, ці сигнали з Європейського континенту, вони переходять і через Атлантику. Канада вже підписала, і, звичайно, що дуже важливою угодою буде підписана угода з Сполученими Штатами. Що ще важливо сказати про оцю нещодавну угоду із Нідерландами? Звичайно, окрім військової підтримки, і дійсно Нідерланди, вони відомі тим, що в них сильна авіація, так, сильні системи ПВО, і це нам дуже потрібно, і якраз в контексті атаки на Одесу ми говоримо, що чим більше ПВО буде по всій території України, тим менше буде жертв. Але що ми ще думаємо, так, і які асоціації з Нідерландами? Гаага. Гага – це столиця правосуддя, якраз в цій безпековій угоді, власне, є чітке зобов'язання, чітка згадка про те, що в Гаазі буде розташований трибунал проти російського політичного та військового керівництва, який буде судити їх за злочин агресії. А також вперше згадується важливість захисту культурної спадщини. І якраз в Гаазі в травні пройде конференція ЮНЕСКО, там буде 70 років Гаазької конвенції про захист культурних цінностей під час збройних конфліктів. Тому в кожній із угод є якісь свої додана вартість і додаткові особливості. А як ви вважаєте, підписання безпекових угод можна вважати одним із проявів інформаційної поразки Росії? Ну, це не лише, я би сказала, інформаційна поразка, так, бо вони можуть там набрехати все, що завгодно, і про будь-який найкращий документ, який ми підпишемо. Це, ну, реальні гроші і реальна зброя. Якщо сумувати всі ці угоди, то вийде там близько 10 мільярдів євро лише на цей рік. І це вже конкретні зобов'язання, які закладені в бюджети країн, які підписали ці угоди. А самі угоди, вони мінімум на 10 років розраховані, тобто і це зобов'язані країни. Буде інший уряд, він буде там визначати якусь суму, яку щороку буде виділятись Україні. І також це в тому числі спільне виробництво зброї, бо нам потрібні західні технології для того, щоб виробляти зброю, в тому числі в Україні, але спільно з іншими країнами. Росія використовує дуже великі ресурси для ведення інформаційної війни. А скажіть нам, будь ласка, які напрямки дезінформаційних атак обрав Кремль? Ну, по-перше, ці напрямки діляться за аудиторією. Росія хоче вплинути на ситуацію в Україні і таргетує українську аудиторію. І там, ну, зрозумілі меседжі, так, під найбільшим ударом, власне, це політичне керівництво і особливо ці фейки і дезінформаційні кампанії, які стосуються Володимира Зеленського, президента України. І мета зрозуміла – підірвати єдність суспільства, деморалізувати як армію, так і тил. А от якщо говорити про західну аудиторію, то 2024 рік – це рік великих виборів в Сполучених Штатах, в Європі, до Європейського парламенту, різних національних виборів. І однозначно Росія буде намагатися втрутитися в ці вибори. І зараз наші країни-партнери викривають такі цілі мережі різних російських сайтів, але насправді вони ведуться там французькою мовою, німецькою
російською мовою. Це в них така операція, яка називається допельгангер, так, двійники. Коли роблять сайт, які мімікрують під там, не знаю, лімон французький, і пишуть різні нісенітниці і різні фейки. От якраз вони будуть також намагатися вплинути і деморалізувати, навіть не деморалізувати, а вплинути на єдність в західному суспільстві, щоб припинити цю допомогу. Дуже добре, що ці плани вже відомі, і розвідки західних країн про них знають. Більше того, про це пишуть західні журналісти. І чим більше таких статей викривальних, як було Washington Post, як є зараз німецькій і французькій пресі, буде про ці атаки Кремля, тим краще. Але, ну, звичайно, що Росія буде виділяти на це гроші, от тільки на цю операцію проти там українського президента і проти єдності в українському суспільстві виділили 1,5 мільярда доларів. Це багато. І зрозуміло, що багато чого вони вкрали просто, але тим не менше, це все одно дешевше, ніж вести повноцінну конвекційну війну. Тобто намагатися зламати українське суспільство всередині. Пані Євгенія, а от стосовно дестабілізації ситуації всередині нашої країни, це те, про що останнім часом говорить наша розвідка, наскільки потужною є ця російська кампанія? Ну, достатньо зайти в соцмережі і побачити там різні ролики з анонімних джерел, які транслюються. Звичайно, що українцям достатньо поглянути в вікно, так, одеситам достатньо поглянути в вікно, щоб зрозуміти, хто насправді ворог. Тому і ну, в 22-му році вони ж намагалися також ці кампанії просувати і думали, що українці тут будуть всіх зустрічати свободітелі. Але ну, реальне життя воно зовсім інше. Щоправда, звичайно, що суспільство ну, на третьому році війни втомлене, і цю втому якраз Росія буде використовувати. Тому треба іще дбати про ну, власне таку інформаційну гігієну, якщо ви бачите якісь анонімні джерела або дуже емоційні повідомлення з емоційними заголовками. Просто ну, не намагайтеся оцінити тверезо, так, і зрозуміти, а кому це може бути вигідно. Так? І пам'ятати, що наш ворог він в Росії. Треба шукати цих ворогів всередині. Дякую вам дуже, пані Євгенія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Євгенія Кравчук, заступник голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України.